У Молдові закінчився другий тур виборів президента. За посаду змагалися проєвропейська Майя Санду та прокремлівський Олександр Стояноглу. За підрахунком майже 99% дільниць, Санду набирає 55%, а Стояноглу – 45%. Діюча президентка змогла обійти свого опонента виключно за рахунок діаспори. Там за Санду проголосували 80% виборців. Сама Санду також оголосила про свою перемогу на виборах. Молдова зазнала безпрецедентної атаки в історії всієї Європи. Брудні гроші, незаконна купівля голосів, втручання у виборчі процеси ворожих сил з-за меж країни. Наш народ об'єднався, і воля перемогла мир і надія на краще життя. Сьогодні, дорогі молдавани, ви дали урок демократії, гідний того, щоб його записати в підручники історії. Сьогодні ви врятували Молдову.